Сьогодні у новинах Ширяївського району ви дізнаєтеся про таке. У Ширяєвому призначено нового начальника комунального господарства. Робітники комунгоспу почали роботи по благоустрою селища. Роз'яснення по наданню субсидій для населення Ширяївського району. Воїни-афганці зустрілися з учнями Ширяївського НВК. Ще одна вулиця Ширяєвого набула зовнішнього освітлення. Святковий концерт з нагоди Дня Святого Валентина відбувся в районному будинку культури. Детальніше дивіться далі. Замість кучугур снігу – гори сміття. Для мешканців нашого селища це вже звична справа. З наближенням весни вкотре нагадує про себе проблема благоустрою населених пунктів. Зійшов сніг і стали помітні купи сміття, які наросли за зиму уздовж доріг, на берегах річок та в інших явно не призначених для цього місцях. Як вирішувати цю проблему, розповідає новий начальник комунального господарства Леонід Марченко. Територію селищної ради вже почали потроху очищати від сміття. Эта дорога, здесь тропинка на Подольце, люди ходят. Я еще раньше, несколько лет назад, мы здесь вывозили, около 60 машин вывезли. Сейчас обстановка та же самая, хотя с Юлией Станиславовной мы говорили, деньги при хорошем исходе депутаты нам выделят для того, чтобы мы эту свалку наконец концов ликвидировали. Но прошу местное население. Ясно, что здесь выбрасывает не кто-нибудь, приезжие за 10 кілометрів, вибрасують тих, хто живе здесь, вот по этим ближайшим вулицям. Щоб нагадати мешканцям селища про те, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять, Ширяївська селищна рада разом з комунгоспом вирішили збирати докази, де хоч якимось чином можна визначити особу, яка викидає сміття в несанкціонованому місці. Добре, скільки ми просили, щоб не викидали сміття кругом, там, де не потрібно його викидати, нас люди не слухають. Ми вирішили збирати на них компромати, і ось уже в нас такі компромати є. Ми будемо доставляти ці компромати в селищну раду. Тут є і фамілії, і де роблять, все викидають, що треба і не треба. Що в парку будемо знаходити, що по вулицях, все будемо доставляти в селищну раду, і хай карають. Для мешканців Ширяєвого існує спеціальна машина, яка регулярно вивозить непотріб з двору господарства на спеціально відведене санкціоноване сміттєзвалище. Куди ж викидають сміття решта господарів? У кращому випадку везуть на селищне сміттєзвалище. Але часто громадяни не відвозять відходи, а залишають по дорозі, не доїжджаючи відведеного місця – 20-100 метрів, утворюючи, по суті, ще одне сміттєзвалище. Все інше вивозять аби куди. До того ж, порушників важко виявити і притягнути до відповідальності, адже для цього вони обирають темну пору доби. Ну, в Ширяєво, я вважаю, що мусор – прямо якесь определене бедствие. Хотя организовано у нас при сельском совете есть коммунальное предприятие, которое организует определенным образом вывоз мусора. Это по субботам одна машина делает ходки по определенному маршруту и вывозит целую машину мусора каждую субботу. Да. Хорошо, конечно. Тут гадюшник був, идут и сюда высыпают тачками, высыпают тут гадюшник. Сейчас вырубили, может быть, в порядок уже там. Навесні селищна рада разом з комунальним господарством планують почати роботи по озелененню нашого селища. Зараз поселковий совет направляє свою роботу і Юлія Станіславовна на те, щоб ми озеленили поселок. Весною будемо засаджувати цвітами ті существуючі клумби, які є вот возле пам'яті, ну і все в центрі. Також в планах селищної ради в найближчий час відремонтувати міст, який є в'їздом до Ширяєвого. Также поселковый совет планирует в ближайшее время отремонтировать мост. Я, пользуясь случаем, обращаюсь к депутатам о том, чтобы подумали о состоянии моста, нашли средства, проголосовали за эти средства. Средства там не такие большие для бюджета поселкового совета, но глядя на состояние этого моста, вы видите, что его надо уже давно ремонтировать. Притом это въезд в Ширяево. Мешканці селища помічають роботу комунгоспу та звертаються з проханням зробити на вулицях селища освітлення та дороги, по яким кожного дня людям доводиться ходити на роботу та провожати своїх дітей до дитячого садочку і школи. Добре, що уборкою Ширяєва зайнявся Ширяївський комунгосп. Ми хотілося, щоб освіщення зробили. Добре, щоб теж було. Ну і дороги теж немаловажно. Ну, працює, там бачу, бур'ян вирубували. Туди далі, як на Октябрьський. Наводить порядок.
Програма житлових субсидій є механізмом соціального захисту населення в умовах підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги. Субсидія призначається на оплату користування житлом або його утримання та комунальних послуг – воду, тепло, газопостачання, електроенергія, вивезення побутового сміття та рідких нечистот. А також один раз на рік субсидія надається готівкою на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. З підвищенням цін і тарифів на електроенергію та природний газ держава забезпечила громадян, які не спроможні самі сплачувати за комунальні послуги, субсидією. З початком опалювального сезону жителі району почали активно звертатися до управління соціального захисту за отриманням субсидії. За 2015 рік отримали субсидії 3050 домогосподарств. Поширення чуток про начебто необхідність використовувати певний обсяг газу, щоб отримати житлову субсидію на наступний сезон, хибне. Сума субсидії, яка не використана домогосподарством, внаслідок економії може бути зарахована як оплата на інші періоди. Серед отримувачів субсидії поширюється хибна інформація, що необхідно випалювати природний газ або даремно використовувати електроенергію на всі обсяги і об'єми, які призначена субсидія. Але сума субсидії, якщо використовується економно, вона буде зарахована як оплата в майбутніх періодах і жодним чином не вплине на наступний опалювальний період при розрахунку субсидії. Через значне зростання цін на газ, підвищення тарифів на опалення та інші послуги до розряду неплатоспроможних потрапили тисячі родин. Навіть ті, хто раніше з упередженням ставився до такої допомоги, тепер подали заявку на субсидію. Люди з радістю висловлюють свою подяку і наголошують на тому, що субсидія гарна, платити комунальні платежі стало значно легше. То, що я отримала субсидію, довольна, що таку суму дали мені, і послухали мене, бо я ходила і бігала, і все давали, як положено гроші. Спасибі, що отримала субсидію. І я сама не в змогі була на паливо, на вугілля, і мені допомогла субсидія на це. Отримала гроші, і я отримала і купила, що треба. Отримали субсидію на світ і на тверде опалення. Тепер можемо грітися, дрова купляти. З 1 жовтня 2014 року визначається для кожного домогосподарства обов'язковий платіж індивідуально і залежить від середньомісячного сукупного доходу сім'ї на кожного члена домогосподарства. Тому я сьогодні наголошую, що громадяни, які користуються субсидією на природний газ, зобов'язані щомісячно сплачувати до газового господарства обов'язковий платіж. З нагоди Дня вшанування учасників боїв на території інших держав у районному історико-краєзнавчому музеї воїни-афганці зустрілися з учнями Ширяївського НВК. На захід завітали колишні воїни-афганці. Вони розповіли про свою службу в Афганістані та відповіли на хвилюючі учнів питання. Яке враження. Страшновато було поначалу. А потім вже нас приїхали далі колонами і супроводжували до нашої точки. Кабул приїхали спочатку, потім в Джалабад город, 86-й год. Вдало підібрані слова були спрямовані на патріотичне виховання школярів. Присутні прийшли до висновку, що нехай ніколи не зазнають війни наступні молоді покоління, не побачать на тлі чорного неба траси від кулеметних черг і не схилять скорботної голови біля чорного тюльпана. Щоб зрозуміти трагізм афганської війни, потрібно хоч трохи знати про її передумови, розставити все на свої місця. Можна лише зараз, коли доступнішою стає засекречена інформація. Колишні афганці поділилися спогадами про свій бойовий шлях. Розповіли про те, як почувалися наші воїни в чужій країні, про стосунки з місцевими жителями, про похідний побут. На заході пролунало багато щирих слів, сповнених патріотизму і надії на мирне життя у державі, що так необхідно в умовах сучасної України. Сьогодні в історико-краєзнавчому музеї нашого славного селища Ширяєве відбулася зустріч воїнів-афганців,
воїнів-земляків, воїнів-героїв з нашим підростаючим поколінням, з учнями НВК «Олімп». Зустріч була, на мій погляд, дуже цікава і дуже корисна, тому що саме в таких зустрічах виховується патріотизм, саме в таких зустрічах виховується почуття обов'язку перед своєю державою. Освітлення вулиць – одне із найважливіших питань, адже це не тільки зручність, але й безпека людей. Нарешті, за 3 роки чекання, і на вулиці Зеленій мешканці зможуть спокійно повертатися з роботи і забирати дітей з дитячого садочку, коли стемніє. Мешканці вулиці Зеленої 3 роки чекали, допоки на їхній вулиці засвітяться лампи, і вони зможуть пізній час рухатися по своїй вулиці. Склалася була цікава ситуація, коли в 2013 році гроші за роботи були проплачені, але, на жаль, підрядчик не закінчив роботу. І ось нарешті в результаті перемовин з ним було досягнуто згоди, і роботи виконані буквально за 4 години. Також багаторічною мрією мешканців вулиці Зеленої було покриття дороги. Відсутність твердого покриття перетворює у дощовий сезон вулицю на непролазне болото. Селищний голова Юлія Шаповалова запропонувала жителям вулиці Зеленої покрити дорогу білим покриттям. Є ще одна наболіла проблема – це стан дороги. На жаль, ґрунтове покриття не є наскільки добрим, щоб люди могли нормально рухатися. Тим більше, після зими дорога розбита, колії глибокі. І сьогодні, знову ж таки, мешканці звертаються до депутатів, до мене, як до селищного голови, з проханням хоча б чимось їм допомогти. Є можливість покрити дорогу білим покриттям. Ми будемо з цією ініціативою виходити на депутатів селищної ради, пропонувати, аби вулицю Зелену покрили білим покриттям. Мешканці вулиці радіють таким змінам, висловлюють свою подяку місцевій владі і з нетерпінням чекають на продовження благоустрою їхньої вулиці. На нашій вулиці по просьбі жителів було зроблене освітлення. Спасибо Юлії Станіславні, що вона нас послухала. Освітлення було зроблено в 2013 році. Ну, так довго воно і не робилося, не вистачало в бюджеті коштів. Ну, в цьому році його доробили. Значить, що? Зробили нам на вулиці освітлення. Дуже добре. Діти ходять в школу, ходять в школи, із садика дітей ведуть. Хорошо, що освітлення. Лютого в приміщенні районного будинку культури активна молодь міста приймала участь у розважальних конкурсах та виконувала пісні про кохання з нагоди наступаючого Дня Святого Валентина. Вечір став подарунком для закоханих пар та тих, хто ще не знайшов свою половинку. Концертна програма була насиченою та різноманітною. Глядачі змогли почути гарні романтичні пісні, дотепні жарти ведучих та взяти участь у веселих конкурсах. Саме головне. Не любили один одного. Так, ми так любимо. Всім закоханим, коханим, які шукають свою другу половинку, бажаю її знайти, бажаю любові, кохання. Кохайте і будьте коханими, і все у вас буде дуже добре. Палким та ніжним почуттям присвячено багато пісень, тож не дивно, що урочиста програма містила багато вокальних номерів. Тематика пісень була такою ж різноманітною, як і прояви самого кохання. Одні виступи були сповнені пристрасті, інші розповідали про нерозділені почуття. Я хотіла побажати своїй другій половинці кохання, здоров'я, достатку, благополуччя і мирного неба над головою. Я бажаю всім нам, щоб кожен мав свою половинку, щоб кожен знайшов своє щастя, свою любов і щоб був мир в нашій Україні. Музичний супровід концертної програми повністю відповідав тематиці заходу. Родзинкою свята стали конкурси, в яких гості свята показали свої творчі здібності, а учасники отримали символічні подарунки.
Всі глядачі та учасники заходу проявили щиру зацікавленість святом та були в захваті від концерту, подарунків та створеної організаторами святкової атмосфери.